7.45. Факти починають новий інформаційний день. Доброго ранку. На Донбасі один наш захисник поранений. Він у шпиталі, повідомили у штабі ООС. Загалом за минулу добу російські окупанти 5 разів порушили режим тиші. У районі Водяного українські позиції обстріляли з мінометів 120-го калібру поблизу Пісків та Причепилівки. Гатили із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На півночі Луганщини використали безпілотник «Орлан-10». Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. 3 із 5 затриманих кримських татар арештували на 2 місяці після вчорашніх обшуків, повідомила омбудсмен Людмила Денісова на своїй сторінці у Фейсбук. Окупаційна влада інкримінує їм діяльність Хізбут Тахрір. Ця організація в Росії заборонена. Ще 2 затриманим запобіжні заходи обиратимуть сьогодні. Нагадаю, напередодні російські окупанти провели обшуки у будинках 5 кримських татар і затримали їх. Гарантувати безпеку мирних жителів пообіцяв офіційний речник ісламістського руху «Талібан». Це була перша прес-конференція із моменту захоплення влади. Попередній уряд таліби звинуватили у некомпетентності. Для держслужбовців пообіцяли загальну амністію. Роботі ЗМІ не перешкоджатимуть, якщо преса не йтиме проти національних інтересів. Щодо жінок, «Талібан» готовий забезпечити їм права у рамках законів шаріату. Група жінок вже вийшла на невеликий мітинг біля президентського палацу у Кабулі. Вимагали право на освіту, роботу і участь у політичному житті країни. Чинити опір талібам закликав віце-президент Афганістану Амрула Салех. Він оголосив себе головою країни згідно з Конституцією. Таліби ж вважають їхній прихід до влади час гордості афганської нації. Здобуття свободи – право будь-якого народу. Афганці скористалися своїм законним правом. Після 20 років джихаду змогли повернути собі свободу і очистити країну від окупації та окупантів. Зросла кількість жертв землетрусу на Гаїті. Їх вже майже 2000. Постраждалих близько 10 тисяч. Пошуково-рятувальні роботи припинили через тропічний шторм Грейс. Він вирує на острові від початку тижня. Багато людей, які втратили свої домівки, перебувають у тимчасових таборах. Лікарні не справляються із кількістю пацієнтів, не вистачає палат і ліків. Сусідні країни відправили гуманітарну допомогу і рятувальників. Гаїті переживає одну з найбільших гуманітарних катастроф у своїй історії. Наступного тижня український парламент може зібратися на позачергове засідання на прохання президента. Зеленський пропонує затвердити великий державний герб України. Ймовірно, ця позачергова сесія відбудеться 23 або 24 серпня. На ці дні заплановано засідання щодо Кримської платформи та Дня Незалежності. У «Слузі народу» вважають, законопроект про великий герб депутати можуть підтримати у першому читанні. А от 300 голосів, щоб ухвалити ці зміни в цілому, нині навряд чи вдасться знайти. Арсенал зброї та вибухівку вилучили у жителя Кропивницького. СБУ припускає, боєприпаси могли використати для провокації до Дня Незалежності. Під час обшуків у помешканні знайшли 0,5 кілограма вибухових речовин, 3 гранати, 3 димові шашки і частину гранатомета. Затриманий раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Слідство вважає його лідером місцевої злочинної групи. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років тюрми. Відсьогодні в Києві починають обмежувати рух центральними вулицями через репетиції військового параду до Дня Незалежності. Основні локації – Хрещатик, Майдан Незалежності та Труханів острів. Вже сьогодні з 3-ї години дня й до 1-ї ночі обмежать рух від Володимирської вулиці до Хрещатика та Михайлівської. Закриють Петрівську алею, Паркову дорогу, Володимирський узвіз, Боричів узвіз. Такі масштабні прикриття планують тричі – сьогодні, 20 і 22 серпня. Про обмеження руху на День Незалежності повідомлять пізніше. І про погоду. Сьогодні грозові хмари із заходу примістяться на центр, північ та південь країни. У приморських областях дощитиме до 32 із плюсом. Грози синоптики прогнозують у Черкасах, Кропивницькому, Чернігові та Сумах. Там вдень 30-31 тепла. Спекотно до 33 та грози у Харкові. Без опадів лише на заході. У столиці також дощі і прохолодніше 22-24 градуси.